Христос воскрес! Воістину воскрес! Це написано, щоб ви увірували і мали в життя в Його ім'я. Що це означає мати життя в Його ім'я? В ім'я по-семітськи означає, що Його спосіб життя, Його заповіді, Його накази, Його наука дає усім тим, що слідують за словами Спасителя, за Його прикладом, дарує нам життя. Ми стаємо живими, ми не лише дихаємо, але маємо радість в своєму житті і маємо за що жити. Нині Ісус Христос приходить і каже не лише апостолам, але цілій церкві: «Як Господь мене послав в мене, я посилаю вас». Це означає, ми маємо завдання проповідувати Ісуса Христа, Євангелію, своїм життям, щоб люди, дивлячись на нас, бачили ту радість, бачили то життя, мали живий приклад цієї Євангелії і знали, як жити, бо бачили в нас радість. Тома сумнівався. Тома казав, не повірю, поки не побачу. Але то є глибока правда. Ми повинні так мати різні питання, ми повинні цікавитися вірою. Найгірше є, коли ми починаємо взагалі дбати. Це є архаїчне, це мені не потрібне, я про це навіть думаю. Але людина, що сумнівається, людина, що має різні питання, людина, що хоче мати доказів, людина, що цікавиться святою вірою, може рости у вірі. І Господь Бог розуміє наші питання, і що ми потребуємо більше знання, більше навіть доказів, і ми маємо хоч багато прикладів, ми можемо йти певно і сказати, якщо будемо питатися у Господа, Він нам відповість. Бо цей, хто стукає, відчиниться йому, цей, що питається, дістане відповідь.